Якщо виходить, ми пішли за кроки в ногу, підсікли, поранили. Добивання. Заняття з практичної самооборони організували на базі Олександрійської центральної бібліотеки для дітей. Проводить їх психолог міського центру соціальних служб. Я просто багато років в цьому включуся, проводжу невеличкі курси також в місті. Хотілося б, звісно, розділити на дитячу групу окремо і на дорослу групу. Ну, поки що не виходить, тому що батьки не можуть залишити дітей, приходять разом з ними. Но остаються і займаються на рівні. Тренування безкоштовні та розраховані на людей різного віку – від 5 до 70 років. Щоразу збирається до 20 учасників. Дуже чудовий тренер, дізналася дуже багато і покращила свою фізичну форму, можна сказати. І головне, що ці прийоми, яких нас вчать, вони дуже ефективні. Тобто їх може зробити будь-хто, навіть з такою незначною фізичною підготовкою. Учасники курсу з самооборони опановують різні прийоми, вчаться протистояти нападнику навіть голіруч. Все, що навколо нас, може бути використане для самозахисту. Якщо в нас під руками ремінь, ми його використовуємо, якщо стул, якщо нічого немає голі руки, це також наша зброя. Ми вчимося, як поставити удар руками-ногами, вчимося захист від елементарних предметів палка-ніж, вихід з захватів, броскова техніка, тобто все, що знаю, все навчаю. Проводять заняття щонайменше тричі на тиждень. Про детальний розклад можна дізнатися у бібліотеці або на сторінці закладу. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.